На День незалежності України у Дніпрі відбудеться свято для футбольних фанатів. Кубок незалежності спортивного клубу «Дніпро-1». 24 серпня на стадіоні «Трудові резерви» за кубок змагатимуться 6 команд – професійні футболісти, атовці, ветерани спорту тощо. Серед команд – одна жіноча. На стадіоні можна буде поспілкуватися та пофотографуватися з відомими спортсменами. Мета, кажуть організатори, – пропагування здорового способу життя та патріотизму. Футбол якраз поєднав в собі поняття патріотизму, спортивного напрямку. І ми доєдналися до цієї ініціативи проведення Кубку саме в День Незалежності, як патріотичне виховання в тому числі. І запрошуємо всіх доєднатися до цього дійства, як свята, як продовження боротьби за незалежність нашої країни. Відкриття о 9:30. Закриття о 16 годині. З 10 по 16 будуть проходити ігри 6 команд. Там буде 7 ігор між ними. Це ігровий час буде. З 16 по 17 закриття. Там, де будуть вручатись нагороди, там, де будуть виступи людей, які захочуть сказати. Вхід фільму.